Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Росіяни злякались наступу ЗСУ, а не того, що на Курській АЕС зберігаються ракети. Ну що поробиш? Вони жертви своєї ж пропаганди, тож не дивно, що вони продовжують шукати способів захиститися від буцімто нападу ЗСУ. Так у Курській області вирішили укріпити рубежі, пише журналіст Назарій Лазур. Напередодні росіяни не на жарт перелякалися через масштабну пожежу на аеродромі у Курську. І не виключено, що через це вони вирішили всіма можливими способами буде якось оборонятися. 24-й канал показує, які конструкції для цього використовує ворог. У росіян з оборонними спорудами явно певні проблеми, адже немічні бетонні перемітки, які спочатку називали лінією Вагнера, а потім зубами дракона, мало користі принесуть росіянам. Адже ми прекрасно розуміємо, що відповідні фортифікаційні комунікації на якомусь підприємстві виготовляють і хтось чудово на цьому заробляє. Не минулося й без пафосної демонстрації того, що оборонні рубежі укріплюються. Господарник-губернатор Курської області Роман Старовойт особисто перевірив об'єкти. Ясна річ, що виклав у мережу фото, на яких він пасеться серед бетонних пірамідок. Що сталося на аеродромі у Курську? Мешканці Курська повідомили, що на місцевому аеродромі Курськ-Східний спалахнула пожежа. Вогонь був такої сили, що його могли споглядати з усіх куточків міста. За даними місцевої влади, причиною пожежі стала атака дронів. На цьому наголошував той самий Старовойт. Невдовзі надійшла інформація про те, що горить нафтонакопичувач. Ще пізніше були відомості про полум'я, яке охопило відразу два резервуари. Зауважимо, що саме аеродром від початку повномасштабного вторгнення з цивільного став військовим. Тож понад 9 місяців регулярні рейси туди жодна авіакомпанія не здійснює. Натомість Литовище здатне приймати як винищувачі, так і Іл-76, Ту-154 та гелікоптери. Додамо, що сам аеропорт розташований за якихось 100 кілометрів від кордону з нашою державою. І хоч у Росії наголошують на українському сліді, наша сторона ударів по об'єкті не підтверджувала. До слова, пожежа була чималенькою, тож не дивно, що величезний чорний клуб диму зафіксували на знімках супутники. Вже зараз стало відомо про те, що на Курському аеродромі, крім резервуару, горів склад ракет та було пошкоджено декілька військових транспортників. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Разом переможемо!